Вікторія Мельник працює у Славутській міжрайонній прокуратурі уже 2,5 роки. Про роботу мріяла ще зі шкільних років і зараз не шкодує, що свого часу зробила саме такий вибір. Каже, що професія не лише відповідальна, а й доволі значима для процесів державотворення. Я не пожалкувала, що я вибрала саме цю професію, оскільки це є дуже відповідально і насамперед необхідно зазначити, що саме від правоохоронних органів і від прокуратури на сьогоднішній день залежить забезпечення як стану законності, так відповідно можна допомогти вирішенні інших важливих питань для конкретних громадян. А от Василь Іщенко уже ветеран. Про роботу в органах прокуратури залишились лише спогади. Чоловік 46 років працював на різних посадах. Багато виховав і молодого покоління, яке зараз працює у різних структурах області. Треба любити людей, бути людяним завжди, значить, співчувати людському горю. Рівень злочинності – один з найнижчих в Україні, а їх відсоток розкриття – один з найвищих. Це головний підсумок роботи прокуратури області за останній час. Уже рік Україна живе за новим кримінально-процесуальним кодексом. Позитив від його прийняття, каже головний прокурор області, помітний неозброєним оком. Змінено порядок проведення прокурорських перевірок, а сама робота контролюючих та правоохоронних органів стала більш наближеною до європейських стандартів. В перспективі також створення державного бюро розслідування, тобто працівникам прокуратури слід очікувати ще багато змін та реформувань. Проте вони до цього готові, бо, каже Сергій Соляр, кадровий склад підібрано таким чином, що усі готові працювати лише на благо держави. Завдяки наполегливості, професіоналізму, безкомпромісності нам вдалося покращити якість слідства, підвищити результативність наглядової діяльності, активізувати боротьбу з корупцією. Ми розуміємо, що попереду у нас багато складних завдань, для реалізації яких потрібно напружено працювати. Але я впевнений, що колектив органів прокуратури області спроможний належним чином виконати всі завдання, які стоять перед нами. Зменшення заборгованості із виплати заробітної плати – це головний підсумок співпраці прокуратури з органами місцевої влади. І хоча на сьогодні підприємства різних форм власності в загальному заборгували своїм працівникам ще понад 10 мільйонів гривень, спільно з контролюючими та правоохоронними органами боротись з керівниками стало легше. В результаті спільної роботи обласної державної адміністрації, прокуратури області, інших правоохоронних та контролюючих органів саме за 3 роки роботи заборгованості заробітної плати працівникам зменшилася майже на 16 мільйонів гривень. Окремо хочу сказати, що за цим показником наша область завжди була в кінці регіонів України – 24-26 місце. Сьогодні ми вже на 10-му місці. Традиційно кращих відзначили грамотами та подяками, а загалом у цьому році 49 працівників органів прокуратури Хмельниччини було заохочено Генеральною прокуратурою України. Вітали прокурорів цього дня усі – і духовенство, і народні депутати. Я вітаю вас з вашим професійним святом, передаю вітання всього депутатського корпусу. Дякую за те, що ви разом з нами. Бажаю вам міцного здоров'я, успіхів, натхнення, досягнень професійних якомога більше. Ну і, звичайно, гарної співпраці, в першу чергу, в вашому колективі, немаленькому, співпраці зі всіма гілками влади і результативності.